Ви слухаєте радіо «Максимум», в ефірі Настя Чернична і хороші новини для українських підлітків. Запустили безоплатний курс, IT-курс для побудови сайтів. Курс називається «Основи фронт-енд-розробки», що би то не значило, бо я в тому нічого не розумію. А він вчить, як будувати сайти, ознайомлює взагалі зі світом програмування. Вчитися на ньому можуть діти від 11 до 17 років, але не всі. Курс безоплатний в першу чергу для дітей-сирот, для дітей з багатодітних родин з інвалідністю, для дітей-переселенців та дітей-військовослужбовців. Зареєструватися на курс можна на сайті благодійної школи «Розумне майбутнє». Ну і правда, діти є наше майбутнє, так що якщо у вас є така можливість і ви потребуєте, щоб ваша дитина вчилася і опановувала нову професію, то будь ласка. Ну а до улюбленої музики повернемось зовсім-зовсім скоро. Спонсор передачі «Ліга для королів» на радіо «Максимум» – «Слотокінг». Можна прокачати навичку зупиняти маршрутку. На зупинці. Але краще прокачати себе в лізі і стати королем. Партнер проєкту «Слотокінг». Реклама. Коли домети останній ривок, коли перехоплює подих, скуштуй «Холс». Зроби вдих і видих. Відчуй впевненість на відстані подиху. Холс, дихай наповну. Немає сил терпіти. Не можу нормально їсти й пити. Чутливі зуби – не біда. Сенсодин, раджу я. Відчуй смак життя без чутливості зубів разом із широкою лінійкою зубних паст «Сенсодин». З 1 березня по 30 квітня 2024 року з кожної проданої упаковки продукції під торговельною маркою «Сенсодин», які будуть реалізовані в мережах партнерів, буде перераховано 3 гривні в благодійну організацію «Благодійний фонд «Суперлюди». Більше інформації на сайті «Сенсодин.UA». Сергій Полосін із позивним «Спис» був у лавах ЗСУ з 2016 року. Пройшов АТО і повномасштабну. Сьогодні Сергій – ветеран і потребує підтримки у відновленні, яке він вже почав. Ветеран, як не в мене, це от боєць, війна якого закінчилась. От у нас ще війна не закінчилась, і мені важко назвати себе ветераном. Більшість хлопців, хто вже списані, вони все одно подумками там. І вони з війною теж не закінчилися. У них зараз просто свої бої. Більше корисного для ветеранів та цивільних на сайті howareyou.com. Лісобакту, бакту, бакту, я прийняв одразу-разу. Лісобакт врятує горло від всілякої зарази. Проти вірусів, бактерій та грибів обирай в допомогу Лісобакт. Лісобакт – льодяники та спрей для дорослих і дітей. Якщо горло страждає, Лісобакт допомагає. Саме лікування може бути шкідливим для вашого здоров'я. Як нове, але за менші гроші? Купуй на OLX. Бо комусь подарували смартфон, а хотілось інший. Хтось замовив диван, але трохи не в розмір. А хтось купив гітару і передумав. Тож речі нові, а вже продаються на OLX. Знайде. Сім'я на запалення у роті скаржиться. Що робити? Нам Стоматидин допомагає. Запалення лікує та збудники усуває. І розводити не треба. При запаленні у роті Стоматидин вам у нагоді. Шукайте Стоматидин в аптеках вашого міста або онлайн. Самолікування може бути шкідливим для вашого здоров'я. Реклама лікарського засобу перед застосуванням обов'язково консультуйтеся з лікарем та ознайомтеся з інструкцією для медичного застосування. Якісне насіння за доступною ціною на вніс.com.ua. Шеф, готуюся до посівної. Чув рекламу «Вніс» Всеукраїнського наукового інституту селекції. Вже замовив на сайті вніс.com.ua насіння соняшника «Фолк». Цього року зберемо рекордний врожай. «Вніс» – обирай своє, якісне. Закреп псує життя? А чорнослив пробував? Води багато пив? Шукав поради в інтернеті. Якщо хочеш добрий кек, не забудь про Дуфалак. При запорі обирайте Дуфалак з дуо-ефектом. Раз. М'яко очищує. Два. Відновлює роботу кишечника надовго. Дуфалак. Діє м'яко, діє надовго. Самолікування може бути шкідливим для вашого здоров'я. Що буде з доларом та гривнею? Читай аналітику на Фінанси 24. Партнер проекту Форекс Клуб. Цистит нагадує про себе знову і знову? Порохолум – рослинний препарат, що бореться з симптомами циститу. Порохолум – сила природи від циститу. Самолікування шкідливо вашому здоров'ю. Перед застосуванням проконсультуйтеся з лікарем. Пет,
Печиво Марія. Якщо печиво Марія, то Ярич. От би зараз сонечко, а не цю мряку за вікном. Буде тобі сонечко. Вітамін D3 лінійки D3 Max подарує сонце та допоможе зміцнити імунітет. Ми всією родиною приймаємо здорові, енергійні і настрій на максимум. D3 Max. Увімкне сонце на максимум. Реклама дієтичної добавки не є лікарським засобом, не є заміною повноцінного раціону. Розетка щоразу поруч. І весна поруч. А це час для оновлення гардеробу і оселі. І весняного розпродажу на Розетка. Тож знижки вже тут до 55% на все до весни. Одяг, взуття, техніку, навіть корм для котиків. З 28 лютого по 10 березня. Детальніше на розетка.com.ua. Ще один привід приїхати в метро. Знижка аж 50% на ікру червону 100 грамів брендів Дісас та Метро Преміум з 4 по 10 березня. А картка метро в боті чи додатку за 2 хвилини. Деталі на metro.ua. Я все зрозумів. Це ж елемент... Кіна не буде? Є Лейс! Буде кіно! Елементарно, Ватсон. Реклама. Тримаємося разом. І все буде добре. Радіо Максимум.